Депутати Сумської міськради не підтримали жодну з двох петицій, що стосувалися заступника міського голови Максима Галицького. Двоє сумчан зареєстрували протилежні петиції «За» та «Проти» відставки посадовця після того, як він написав пост у Фейсбук із фото в'язнів нацистського концтабору. Світлину він підписав так. «ЛГБТ-прайд здорової людини. Вірю, не за горами час, коли так звані прайди виглядатимуть саме так». Сьогодні з 23 присутніх депутатів на сесії Сумської міськради «За» не проголосував жоден. Представники депутатських фракцій прокоментували голосування так. Не приймати відставку Максима Галицького. Така була позиція нашої фракції. Він це, наскільки я знаю, робив вільний від виконання робочих обов'язків час, як громадянин України, який має право висловлювати свої думки, свої позиції. Це неприпустимо, коли заступник міського голови робить публічно такі вислови. Але фракція проголосувала так, як проголосувала. Наскільки я розумію, думки розділилися. Люди, які пишуть петиції, повинні також приходити на сесію і давати відповідні коментарі, щоб депутати могли визначитися, якщо така ситуація склалася. Я думаю, саме в тому, що не було авторів петиції, тому ці проекти рішення не були підтримані. Ми категорично проти легалізації от цих ЛГБТ і всіх інших. Воно якби не входило в те розуміння розвитку суспільства, яке ми проповідуємо. Тобто, ну, ми проти ЛГБТ. Ну і ну сказати, що ми підтримуємо Галицького в тому, що він пропонував, то, звісно, ні. Це не наші методи. Отримати коментар голів фракції об'єднання «Самопоміч» Олександра Зименка та ВО «Батьківщина» Оксани Кубрак не вдалося. Слухавки від наших журналістів вони не брали. Нагадаю, наприкінці червня проти Максима Галицького відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення рівності громадян». Санкція вказаної статті передбачає штраф до 850 гривень або виправні роботи на строк до 2 років, або обмеження волі на строк до 5 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років.